Запоріжанка Оксана Дерибенко цьогоріч втретє на початку весни спробувала застосувати дієту. Каже, головний принцип, якого дотримується при її виборі – слухати власний організм. Це була фруктова переважно дієта і виключила з раціону свого харчування такі продукти, як хлібобулочні вироби різні, потім різну жирну масну їжу. Залишила тільки саму просту, можна сказати, каші, борщі, це все вітається. На сніданок можу з'їсти кашу вівсяну, не їм шоколаду молочного або гіркий чорний, це теж не можна їсти, якщо я на дієті. Я так себе якось легше відчуваю, тому що я відчула якусь зайву вагу і вирішила, що на весну мені потрібно трошки схуднути. А ось співробітник Суспільного Андрій Варіонов 3 роки тому спробував вперше витримати Великий піст. Тоді за мету для себе мав скинути зайві кілограми. Цьогоріч вирішив знову поститися. Але дотримуватися його норм зміг лише декілька днів, зазначає чоловік. Каже, емоційно важко витримати піст. Дуже корисна цибуля у піст. Багато вітамінів. Та я вважаю, трохи не вбиває якісь мікроби. Церкві мені надали матеріали роздаточні про піст, про те, як харчуватись у цей період на кожен день, де горіхи, де тільки вода, де що. Взагалі дуже зручно було. Дотримувався повністю раціону, церковного раціону. Щодо релігіозного якогось питання, ні. Це була допоміжна дієта для мене. Піст трохи важче було. Адже дієта – це просто такі обмеження трошки, а піст – там дуже все серйозніше набагато було. Адже були дні, де взагалі без їжі, тобто тільки вода і, мабуть, яблучко там і то не кожен раз. Не скажу, що дуже дорожче або дуже дешевше, якщо важко, краще не треба. Єпископ Запорізької Мелітопольської православної церкви України Фотій зазначає, що є категорії людей, які можуть послабити правила дотримання посту. Це ті, хто має тяжку роботу, вагітні, мандрівники, військові та інші. Але Великий піст – це не лише обмеження в їжі, зазначає владика. Піст – просте утримання від їжі – це просто дієта. Без духовного такого наповнення посту, стримання від гріха, утримання від поганих думок, звичок. Можливо, хай хтось в цей піст покладе собі за основу позбавитись від якоїсь своєї одної поганої звички. І це вже буде праця посту. Бо якщо людина не відчуває потребу в пості, він буде просто даремним. Ми повинні відчути оцю потребу якоїсь духовної зміни свого буття. Люди повинні виважено підходити до того дотримання посту. Якщо хтось має якісь хвороби, не треба силувати над собою. За словами дієтолога Дмитра Колесниченка, Великий піст сприяє системності харчування, оскільки більшість людей не має структури споживання їжі. Але до посту радить готуватися завчасно, зокрема, зменшувати порції та продумати свій раціон. А ось дієти радить починати всередині весни, коли є більший вибір продуктів і нормалізується температура повітря. Нині чоловік наголошує, що варто звернути увагу на водний режим, споживати більше зелені, попередньо вимочивши її півгодини в воді кімнатної температури та не налягати на свіжі овочі. Треба поступово змінювати свій раціон, знову ж таки позбавляючись від цієї крохмалистої вуглеводної їжі, бо дуже багато людей насправді харчуються таким чином аж до середини літа. Оскільки зараз є Великий пост, якраз він розпочався, то я думаю, що цей період можна знову ж таки десь в чомусь сумістити, тобто можливо менше починати споживати якихось гарнірів, а більше, наприклад, грибів додавати до свого раціону харчування. Можливо, знову ж, ті овочі, які ще з минулого року лишилися, але, в принципі, вони достатньо добре зберігаються. Тобто, це може бути цвітна капуста, це може бути морква, це може бути інші різновиди овочів, які лишилися. Це можуть бути супи, пюре з грибів та цвітної капусти, знову ж таки, відвареної, з додаванням, можливо, сиру, можливо, яєць варених. Сам по собі піст, він є ніби продовженням такого зимового харчування, де все ж таки основою було якісь гарніри і якесь обмеження. Тому людині все ж таки варто дійсно обрати, або вона хоче притримуватися посту, або поступово перелаштовуватися вже на більш літній раціон харчування. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.